році мультикультурних фестивалів. Вона об'їздила майже всі континенти нашої землі. Лауреат першої червоної рухти у складі «Віа Мальве». Вітайте непередбачену і не супрадуще! Доброї ночі. Страшенно вам вдячна, що ви швидко танцювали, швидко співали і швидко справились з поставленими задачами. Я дуже вдячна всім автобусам, які часом ремонтувалися. І ви їхали і таки до нас доїхали. Добрий день вам, родино! Дуже дякую вам за сміливі костюми, за надзвичайно цікаву і своєрідну хореографію, за цікавий вокал. А Боже, як ви хочете вже говорити страшне, поки ми з Михайлом розмовляємося. Я не довго, я прошу. Але я зараз мушу сказати велику-превелику подяку батькам, які займаються своїми дітьми, вкладають в них душу, фінанси і бажання створити з них правильних, якісних українців. Низький вам плін, батьки! Обіймаю, цілую і дуже люблю всіх викладачів, які вкладають в кожну дитину багато-багато любові, багато своїх знань. А найважливіше, ви своєю радіацією накриваєте їх, і вони вже на все життя будуть в творчості. Викладачі, велике вам дякую від нас всіх! Не можу не подякувати якісному журі, яке працювало на одному диханні, яке працювало в такому темпі, що ви сьогодні виступили і сьогодні ж будете нагороджені. Таке десь буває? А тут буде! І я знаріше дуже дякую Берегині, душі цього фестивалю, Ані Миколаївні Добровольській, яка всім своїм серцем приймає кожного, вболіває за кожного і настільки любить дітей, що часом навіть каже, не за тут не можна бути справедливою, тут треба пам'ятати, що це діти. Так що ось, я пам'ятаю, що тут діти, сама чи мама, тому вас цілую, люблю і не буду затримувати. Нагородження! Свято для всіх. Не любимо всіх. Свято буде продовжуватись у нас надовго, до 31 грудня. Його продовжують наші спонсори. Так, його продовжують наші спонсори. У нас їх дуже багато. Сьогодні залишились самі стійкі зараз. Тому що всі, кому треба було їхати до Луцька, до Львова, до Кривого Ріга, ну і так далі, вони вже роз'їхались. Вони вже отримали свої нагороди і навіть вже встигли відпочити від Ролені, Скаймол та інших професійних наших центрах. Тому що для них приїжджих ми в першу чергу давали ті безкоштовні сертифікати на 30-60 дітей, тому що вони не мають такої змоги, як Київ. А Київ і Сібліз близько розташовані, вони зараз отримають, у нас їх дуже багато. Це для того, ще раз кажу, щоб продовжити ваше свято. Тут у нас і зоопарк, і Гроленди, і, пробачте, блокбастера Кінзванія. Ну, в общем, багато різних сертифікатів, які будуть по ходу вручення, оголошуються. Ну і крім того, як завжди, у нас є медалі, кубки,
теж нам дають, хто пряники, хто майстерня для малечі, дуже гарні, ви бачили, вони продавали конфети, тобто людям, ну, лідіці, пробачте. І так далі, все це зараз будуть вручатися. Крім того, я ще хотіла сказати, як завжди, сьогодні буде оголошене перше гран-при. Тобто те, що члени журі, той номер того колектива, який вони оцінили як гран-при. Сертифікатом на 5-6 тисяч літаків та тур, які нагороджують для поїздки на різні міжнародні фестивалі. А друге гран-при, це я кажу по хореографії, тому що в кожному жанрі і хор буде мати своє гран-при, і прикладне не буду казати, а ось театральні жанри і шоу теж будуть мати своє гран-при. Ну я кажу зараз за друге гран-при для хореографії. Тому що було дуже багато номерів, гарних, таких захоплюючих, що ви вирішили, не тільки члени журі вирішують, хто має право мати. У нас завжди, вже стало практикою, заходити, ми ж знімали всі відео, і вони будуть в Ютубі всі опубліковані, ну я маю на увазі не ті якісні, які роблять у нас тут спеціалісти, а ті, що ми самі знімали. Я маю на увазі оргкомітет ведучої країни. Ми виявимо 3-4 колектива, голосування за яких будете проводити ви. І ті, хто набере більшість голосів, отримає своє гран-при. Це ми називаємо гран-при по онлайну. Ну а зараз переходимо до нагородження. Будь ласка. І ось покурсанти, настає хвилююча та вручиться хвилина оголошення та нагородження наших переможців. Запрошуємо на сцену солістів, учасників фестивалів та керівників творчих колективів з двома представниками колективів. Ваші вертливі оплески, зустрічайте! Отож, зустрічаємо по два учасників колективів у кожній віковій категорії. Разом з керівниками гучніше і ваші батьки оплески від гучного музику. Зустрічайте! Краще з кращих! Танцювальні колективи з усіх куточків України. Хтось ще переживаєш, хочеш попасти на сцену чи ні? Швидше, гучніше, забирайте свого літака за руку і давайте за нагородами. Отримали сертифікати на 5000% знижку на колективне відвідування атракціону віртуальної реальності єдиного в Україні. Отримали сертифікати на безкоштовне відвідування мережі сімейних розважальних комплексів «Ігроленд» на 30 осіб. Аня! Також переможці отримують сертифікати на суму 100-500 гривень на поповнення картки в мережі сімейних розважальних комплексів «Ігроленд». Також сьогодні наші учасники отримують журнали «Веселі самородки». Вони будуть знаходитись у ваших подарункових пакетах. Отримують
подарункові сертифікати на абсолютно різну суму, несуцінні тортусі до майстерні карамелі. Які, власне кажучи, наші партнери і нагородили усіх учасників найсмачнішими цукерками, а саме дитячу вікову категорію. Тобто дивіться свої подарункові пакети уважніше. Ну що ж, всі бажаючі вже зайняли свої місця на сцені. Тримаємо кулачки, тому що будемо дізнаватися результати. Готові? Ви сьогодні були кращі, кращі і найкращі. Всі усміхнені, чудові, талановиті. І розпочнемо наше нагородження з поезії і премії. Отож, нагороджується Ярошенко Мар'яна, Київська дитяча школа мистецтв номер 14. Третя премія. Отримує керівник. Нагороджується Поліщук Влада, Київська дитяча школа мистецтв номер 14. Третя премія. Нагороджується Лисенко Анна, третя премія. Носівська школа мистецтв Носівської міської ради, місто Носівка. Отримали, залишайся на сцені, будь ласка, це до всіх нагороджених. Третя премія нагороджується Пай Олександра, Носівська школа мистецтв Носівської міської ради. Керівник Кумко Денис Славінович. Нагороджується Павленко Емілія, школа мистецтв імені Леонтовича. Третя премія. Обласки, обласки, всім переможцям. Нагороджується Дружин Іван, музична школа номер 17, місто Дніпро. Нагороджується Макаренко Єсенія, вокальна студія «Be Bright». Районна будинку культури «Енергетик», місто Вишгород. Третя премія. І переходимо до лауреатів другої премії. Нагороджується Сорокіна Дар'я, зразкова студія «Страшні пісні акварелі», місто Броварі. Друга премія нагороджується Скопнікова Катерина, музична школа номер 24, місто Київ. Нагороджується Севрук Анастасія.